Ось 14 градусів. Я ночі сплю у трьох халатах, у носках шерстяних, гамаші, і он під одеялом. Так уже кілька тижнів пані Марія бореться з холодом у власній квартирі. Централізоване опалення не працює. Така ж ситуація і в оселі сусіда. Валентин Пітюренко у відчаї. Світло в багатоповерхівці постійно зникає, тому помешкання чоловік гріє газом. Сутки от горить плита. Остається таку буржуйку ставить, вирізати ход для труби і топити дровами або вуглем. Торік влада Кам'янського вирішила перевести два мікрорайони з централізованого опалення на індивідуальне електричне. Аби електромережі витримували навантаження, їх повинні були модернізувати. Навіть кошти виділили – 15 мільйонів. Але мешканці кажуть, ніхто нічого так і не зробив. В вихідні дні всі люди були вдома, звісно, включали всі прибори, і напряження в сіті 160-190. Звісно, це не включається нічого. Люди розповідають, на електробатареї витратили по 24 тисячі гривень. Але користуватися ними не можуть. Через перепади напруги та велику кількість електроприладів на старому щитку час від часу перегорає перемичка. Щоразу люди викликають аварійну службу. Ось воно підгоріло і виключився світ. Вони прийшли, перемичку поставили і уїхали. Воно далі тліє. В диспетчерській вони відчитались, що ми були по адресу, виконали роботу і там все в порядку. Вот эти постоянные отмазки. 25 листопада знов нема світла. Отже, нове звернення до аварійників. На дом не приходит напряжение. Это надо звонить в обленерго. Трансформаторная подстанция. Вот с нее не приходит ни одна фаза на дом. То есть щитовая здесь абсолютно ни при чем. До щитовой нету. Не приходит вот ДТЭКа. Может, они какие-то ремонтные работы проводят. Я не знаю. У міськраді Кам'янського підтверджують, світла не було через відключення кількох трансформаторів. Постачальник електроенергії запевняє, причина відключень – це модернізація мереж. До опалювального сезону замінити системи не встигли, адже місто профінансувало роботи лише на початку листопада. Фінансування під програму «Перевод електроотоплення» зайшов в ноябрі місяці. Срок дуже короткий. И мы буквально за 2-3 недели мы не смогли перестроить сети и усилить их. На это нужно время. Мы составили график и планируем в следующем году до марта месяца эту работу закончить. Тим часом пані Марія електроопалення собі дозволити не може. Як придбати дорогі прилади на пенсію у 2,5 тисячі? Жінка залишила батареї централізованої системи. Вони підключені, але не працюють. На це у міської влади відповідь неоднозначна. Вам і не начисляють, поки у вас тепла не буде. Люди займаються, і вчора там сиділи, і сьогодні. Работают. Аварийная ситуация есть. Аварийная ситуация. Азот у нас источник тепла. Ихний ТЭЦ начала 16 числа подавать. У нас есть проблема с развоздушкой. Невдоволені мешканці Кам'янського вийшли на мітинг, поспілкувалися із владою та розійшлися. Але обіцяють, якщо тепло не повернеться в оселі найближчими днями, перекриють трасу. Юлія Бублик, новини 9 каналу.